Чернігівська область – п'ята в Україні за рівнем госпіталізації хворих на коронавірус. Тож, як лікарні справляються з навантаженням? Про це у студії будемо говорити з Петром Гармашем, начальником управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Пане Петре, вітаємо вас. Добрий вечір. Петре Петровичу, давайте для початку зазначимо інформацію, скільки людей в області зараз хворіють на коронавірусну інфекцію. На даний час у нас зафіксовано це 9262 мешканця Чернігівської області хворіють на COVID-19. За останню добу у нас було виявлено 101 пацієнт, і 47 пацієнтів з підтвердженим ковідом були за добу госпіталізовані до лікувальних установ. Окрім цього, до лікувальних установ були госпіталізовано 80 пацієнтів з пневмоніями. Пневмонія – це може бути коронавірус так само? Вони йдуть у нас як підозри, їх будуть дообстежувати безпосередньо в лікувальних установах. Серед цієї кількості хворих більше 9 тисяч. Скільки дітей, скільки медичних працівників? Ну, на даний час у нас взагалі по області перехворіло більше 44 тисяч пацієнтів, 34 тисячі 437 пацієнтів вже одужали. У нас є 875 летальних випадків, саме підтверджених з ковідом, і 81 померла людина. Це з супутніми різними захворюваннями по ковіду. Загальна кількість медичних працівників, які перехворіли, це більше, ну, майже 1720 медичних працівників перехворіли. Безумовно, у нас більшість – це дорослі пацієнти, і вони більш вразливі для ковіду. Ви зазначили, що 47 людей госпіталізували за сьогодні, так? За останню добу. За останню добу. Так. У порівнянні з кількістю людей, яких виписали з лікарні, наскільки ця цифра більша чи менша? Це майже вдвічі більше, ніж виписалось за останню добу. У нас зараз є негативна динаміка, поступає пацієнтів більше, ніж виписуються. В яких лікарнях області ситуація найбільш критична? Ну, за останній тиждень ми спостерігаємо, що критична ситуація була по Ніжинській міській лікарні, тому у нас виникло питання по розподілу пацієнтів, і ми робили перерозподіл саме з міста Ніжина і Ніжинського району. Нам довелося долучити і розширити ліжковий фонд по наданню ковідної допомоги Ніжинської центральної районної лікарні. Він збільшився до 125 ліжок, і там зайнятість складає майже 97 пацієнтів вже знаходяться на госпіталізації. Також за останній тиждень ми долучили Носівську лікарню, і там виділено 60 ліжок. Таким чином, Носівський район і сама Носівка, вона госпіталізується безпосередньо до Носівської лікарні, тому що раніше цих пацієнтів ми скеровували до Ніжинської міської лікарні. Також ми розвантажуємо міську лікарню Ніжина шляхом перерозподілу пацієнтів до Бахмачської лікарні, Борознянської лікарні, і частково ми тримаємо резерв лікувальних установ на території міста Чернігова. Давайте дещо детальніше зупинимося на Ніжинській міській лікарні. Олександр Кодола, міський голова Ніжина, учора під час розмови у студії зазначив, що в міській лікарні перебували хворі із Ніжинського району, не лише з міста Ніжина, і ви зазначили, з Носівки так само привозили до цієї лікарні. За яким принципом відбувається розподіл хворих, до якої лікарні вони їдуть? Ну, у нас затверджений алгоритм, відповідний, який доведений до лікувальних установ і до екстреної медичної допомоги. Відповідно, у нас є координатори, це в основному керівники закладів, які надають ковідну допомогу. Розподіл пацієнтів здійснюється по лікарнях, які надають саме ковідну допомогу і мають підписаний договір з Національною службою здоров'я і внесені відповідно у перелік. Ну, спочатку пандемії ви пам'ятаєте, що у нас лише три лікувальні установи були. Це міська лікарня номер 2 для дорослого населення, дитяча обласна лікарня для дитячого населення і пологовий будинок. Зараз у нас вже таких установ 20 по всій Чернігівській області, які надають цю медичну допомогу ковідним пацієнтам. Якщо говорити про алгоритми дій, як бути ніжинцям, які захворіли на коронавірус? Яким чином вони можуть потрапити до лікарні? До лікувальної установи пацієнт потрапляє двома шляхами. Ну, можна зазначити і трьома шляхами. Це екстрена медична допомога, це виклик безпосередньо екстреної медичної допомоги. Якщо є покази, то пацієнта госпіталізують до лікувальної установи, яка має прийняти його. Другий шлях – це направлення сімейного лікаря. І третій шлях – самостійно пацієнти, якщо відчувають, можуть звертатися
до лікувальної установи. Але ж у нас зазначений алгоритм, він відомий медичним працівникам. Ми його не озвучуємо на весь загал, і саме екстрена медична допомога і лікувальні установи, які залучені до цього, вони знають, яких пацієнтів, в який час вони можуть приймати. І ми відслідковуємо ситуацію по зайнятості не тільки всього ліжкового фонду, який виділений на ковід, і саме тих ліжок, які у нас забезпечені киснем, не лише концентраторним, а і киснем, який рідкий або газоподібний. Ну і скільки людей зніжена, які хворіють на коронавірус, готові прийняти лікарні, про які ви зазначали, Чернігівська обласна, міська і Ніжинська районна лікарня? Ну, це постійно, скажімо так, відслідковується. На протязі доби у нас десь зарезервовано порядка 15 місць для мешканців Ніжина, Ніжинського району на території саме міста Чернігова. Це можна? Включається і заклади обласного підпорядкування, це обласна лікарня, і також сюди включений заклад, це Чернігівська районна лікарня. За ці два дні, чи були вже пацієнти з Ніжина, яких доводилося відправляти саме до цих лікарень? Так, пацієнти, але не тільки на територію міста Чернігова вони приїжджали, вони також госпіталізувалися до Бахмутської лікарні і до Барзнянської лікарні. Також ми частково скеровували цих пацієнтів саме Ніжина і Ніжинського району до Бобровицької центральної районної лікарні. Знову ж таки, відкриття ще додаткової лікарні Носівського району, Носівської лікарні, воно дає нам можливість також розвантажити цей напрямок пацієнтів саме в Ніжинському окрузі. Ви зазначили, що десь біля 15 ліжок на добу є відкритими для пацієнтів, які хворіють на коронавірус з Ніжина. Скільки людей за останні два дні довелося госпіталізувати? Достатньо цих місць? Ну, в мене є інформація тільки за ніч. Двох пацієнтів госпіталізували за попередню ніч. Це добре. Пацієнти, які потребують постійного знаходження на кисні. Ну і вчора в ефірі програми «Сьогодні головне» Жанна Шерстюк, заступниця голови Чернігівської облдержадміністрації, зазначила, що такий процес, коли, до прикладу, хворого з Ніжина відправляють до іншої лікарні, називається коригування маршруту пацієнтів. Так? Так. Скажіть, будь ласка, це єдина лікарня, Ніжинська міська лікарня, в якій використовується такий алгоритм дій? Ні, на протязі останнього року ми стикалися з перевантаженням не тільки Ніжинської лікарні, але ж масове поступлення пацієнтів відбувається взагалі на території Чернігівської області. У нас зараз знаходиться на штучній вентиляції 13 пацієнтів, на періодичній кисневій підтримці у нас зараз на даний час знаходиться 1021 пацієнт. Це максимальна кількість взагалі ковідних пацієнтів, яких у нас за весь час пандемії було. І ми бачимо, що поки що йде тенденція до збільшення цих пацієнтів, які знаходяться в лікувальних установах. Відповідно, ми і збільшуємо ліжковий фонд, який виділяється під цих пацієнтів, і збільшуємо кисневі точки, які забезпечуємо як централізовану подачу кисню, так і кисневими концентраторами. Ну і оскільки ми вже почали говорити про Ніжин, і далі ми будемо детальніше говорити про ситуацію в новоутворених районах, в Ніжинській центральній лікарні ви зазначили, що є 125 ліжок і 97 з них заповнені, так? Так, на сьогодні. Яка загалом ситуація в цій лікарні станом на зараз? Ну, Ніжинська центральна районна лікарня, вона у нас переведена повністю під ковідних пацієнтів. Є домовленість між лікувальними установами, що саме в Ніжинську центральну районну лікарню у нас поступає середньої важкості, а в місто, в міську лікарню потрапляють пацієнти з більш вираженими симптомами, які потребують централізованої подачі кисню. Також ми забираємо на обласну лікарню пацієнтів, які потребують постійної кисневої підтримується саме рідкого кисня або газоподібного. Ну і далі ми будемо говорити про Новгород-Сіверський район. В інфекційному відділенні центральної міської лікарні зараз лікуються 64 особи, які захворіли на коронавірусну інфекцію. Зі слів Оксани Черненко, головної лікарки центру первинної медико-санітарної допомоги, на амбулаторному лікуванні, тобто вдома, перебуває 100 жителів громади. За добу 7 одужали. Тож, пане Петре, якою є ситуація загалом в Новгород-Сіверському районі зараз? Ну, я би сказав, що там вона трошечки протікає легше, тому що там
і концентрація самих пацієнтів і мешканців, вона набагато більша, ніж в решті у нас районів. Ви маєте на увазі щільність населення? Щільність населення, так. Воно впливає на розповсюдження коронавірусної інфекції. Окрім того, ближче до Новгород-Сіверська у нас знаходиться Менська центральна районна лікарня. Вона у нас також зараз переведена на 100% забезпечення саме надання ковідної допомоги. Це 120 ліжок, і воно розширило можливість госпіталізації. Також у нас є неподалеку Карюківська центральна районна лікарня, де у нас є потужне відділення інфекційне і, відповідно, перепрофільоване у нас і, наскільки я пам'ятаю, педіатричне відділення і частково терапевтичне відділення. Там у нас також є резерв певної ліжко-місць. Тим більше, центральна Карюківська у нас лікарня, вона забезпечена подачею централізованого кисню. Там у нас відбулась одна з їх перших, вони встановили станцію кисневу, також ємкість для рідкого кисню. У них є подача декількох видів кисню. Це означає, що в Курюківській центральній районній лікарні є автономна киснева станція, яка виробляє кисень, так? Так, так. Ну і, власне, Сергій Пивовар, генеральний директор Курюківської центральної районної лікарні, розповів Суспільному, якою була ситуація із забезпеченням пацієнтів киснем до встановлення автономної кисневої станції. В кінці минулого року, коли була перша хвиля коронавірусу, поставщики кисню медичного були обмежені в своїх можливостях. У нас були дні, коли ми робили по 3 маршрути в Чернігів і назад. Кожна поїздка в Чернігів назад 10 балонів, тобто 30 балонів кисневих на добу у нас було використання по лікарні. Потім криоген-сервіс сказали, що в них взагалі закінчився медичний кисень. І постало питання, що якщо ми не знайдемо можливості забезпечити киснем себе самостійно, то пацієнти просто не будуть отримати надійної і достатньої допомоги. Це комплект обладнання для забезпечення медичним киснем. Туди входять і компресори, і генератори кисню, і фільтри, і все повністю система, яка самостійно бере повітря атмосферне, виділяє з нього чистий кисень і подає в систему для подачі до пацієнтів. Петре Петровичу, скажіть, будь ласка, чи ввели вже автономну кисневу станцію в експлуатацію? Так, її вже ввели, і вона подає кисень. У нас взагалі в кінці грудня минулого року на Чернігівську область виділено було державою майже 60 мільйонів саме для забезпечення киснем лікувальних установ. На сьогодні заклади на той час пішли на те, що вони замовляли кисневі генератори великої потужності, їх повинно було зайти 7. На даний час у нас є інформація, що 6 вже монтуються, 7 десь на підході, от-от він повинен приїхати. Окрім того, 8 лікувальних установ у нас прийняли рішення про те, що вони будуть встановлювати великі ємкості для рідкого кисню. І за нашою інформацією, вже 17 ємкостей вже на етапі встановлення. Чому так відбувається? Тому що на той час, коли було відповідне замовлення цього обладнання, його фізично на території України не було. І це обладнання йшло від виробників Туреччини, від виробників Італії, Сполучених Штатів. І тому зараз у нас на даний час кисневою підтримкою і забезпечення киснем більше 1700, майже 1800 ліжок у нас забезпечено киснем. Враховуючи те, що у нас в Чернігівській області виділено 2226 ліжок під ковід, то забезпечення складають майже 80% цих ліжок саме забезпечені киснем. Вони забезпечені як рідким киснем, так газоподібним киснем і також за рахунок кисневих концентраторів. Якщо повернутися до Курюківської районної лікарні, чи означає встановлення автономної кисневої станції те, що тепер цій лікарні взагалі не потрібно купувати кисень, і все кисневе забезпечення відбувається через цю станцію? Ну, ви знаєте, в лікувальній установі, яка займається наданням невідкладної медичної допомоги і наданням допомоги ковідним пацієнтам, повинно бути декілька видів кисню. Це запорука сталої роботи цієї лікувальної установи, тому що обладнання є обладнання.
Тому у них є ємкість для рідкого кисню. Окрім того, у них є генератор потужний, який виробляє свій кисень. І у них також додатково в цю мережу встановлені балони з з газоподібним киснем. Тому що може так статися, що компресор вийде із ладу, тоді під час його заміни вмикається в мережу інший вид кисню. У нас є запитання у Фейсбуці. Віталій Сачевець пише питання: хто постачає кисневі концентратори? Можете дати відповідь? Кисневих концентраторів у нас маса. Лікувальні установи закупляють самі. Ми отримували їх також централізовано. І у нас в основному це 10-літрові кисневі концентратори. Загальна кількість їх майже 800. Тому сказати, які саме будь-які організації, які зареєстровані на території нашої держави. Скажіть, чи є такі станції автономні в лікарнях області якихось інших, окрім як Курюківського? Чи встановлювали так, такі? Так, я вам називав, що у нас очікується поступлення 7 станцій. Тобто вони ще в процесі, ще не приїхали в Україну? 6 вже в лікувальних установах, і вони монтуються. До речі, сьогодні я був безпосередньо сьогодні в лікувальних установах. Я був це Бобровиця, Козелець. В Бобровиці йде зараз монтування станції, також в Козельці йде монтування. На території міста Чернігова у нас монтується в міській лікарні номер 2, в міській лікарні номер 3. І також йде встановлення великих ємкостей для кисневих, для рідкого кисня на території обласної лікарні. І врешті лікувальних установ це і в Прилуках, і в Ніжинській центральній районній лікарні будуть встановлені такі станції, які будуть виробляти саме кисень. Добре, давайте далі поговоримо про Прилуцький район. Яка ситуація там? В Прилуцькому районі він більш компактний. Доставка пацієнтів здійснюється в дві лікувальні установи. Це міська лікарня Прилук і також запрацювала у нас районна лікарня Прилуцька. Нещодавно я також там був на минулому тижні, там ми провели нараду між керівниками, також скоригували маршрут пацієнта, і тому зараз, в принципі, поки що там стала ситуація, але ж, знову ж таки, якщо ми не будемо дотримуватись правил особистої гігієни і будемо нехтувати правилами карантину, то ситуація може вийти із-під контролю і буде колосальне навантаження на медичну галузь. Ще один район, про який поговоримо, про Чернігівський. Скільки лікарень в районі приймає хворих на коронавірус? Ви зазначили, що в області їх станом на зараз 20, а у Чернігові скільки? В Чернігові безпосередньо у нас на території міста Чернігова знаходяться заклади районного підпорядкування. Це районна лікарня, там розгорнута 150 ліжок. Заклади міського підпорядкування – це 3 лікувальних установи. Це перша, друга і третя лікарня, майже 500 ліжок. Також розташована обласна лікарня, вона у нас вже розгорнута на 160 ліжок. Ми тримаємо там резерв на випадок того, що буде якась ситуація неконтрольована в будь-якому районі. Но обласна лікарня у нас госпіталізує буквально з усієї області важкі випадки, якщо у нас деякі районні лікарні там не справляються, або міські лікарні з ковідним пацієнтом. Також у нас зараз тривають роботи по облаштуванню кисневої мережі в нашому протитуберкульозному диспансеру, як раніше називали. Чи можемо ми сказати, що на Чернігівську обласну лікарню зараз йде найбільше навантаження? Я не можу так сказати, тому що обласна лікарня у нас тримається як резерв, тому що у нас є унікальні відділення, яких не можна зупиняти. Це і нейрохірургія, це і опікове відділення. Це заклад, в якому є високоспеціалізована медична допомога. Тому його запустити повністю на ковід – це унеможливити надання високоспеціалізованої допомоги мешканцям Чернігівської області. У нас там є відокремлений корпус. Це бувший корпус нашого госпіталі ветеранів. У нас там повністю відновлена система газоподачі кисню. Це 100 ліжок, які повністю забезпечені централізованою подачею рідкого кисня. І у нас всі пацієнти там мають можливість підключення до кисню. Як ви зазначили, в Чернігівській районній лікарні є 150 ліжок. І далі ми пропонуємо коментар генерального директора медичного закладу Дмитра Руденка з приводу того, чи вистачає ліжкомісць. Зараз на лікуванні перебуває 105 хворих, 150 ліжок. Так і заплановано по плану розгортання, так і це питання в нас вирішене.
Але питання стоїть не тільки в ліжках. Ліжко повинно мати перше забезпечення киснем, це в нас є. Але справа в тому, що об'єми кисню, які виробляються на Україні медично, вони недостатні, щоб повністю забезпечити ці точки киснем. Тому кисень приходиться все рівно економити. Всі відділення працюють на повну потужність. Це перше інфекційне відділення на базі старого інфекційного відділення, друге інфекційне відділення, яке працює на базі колишнього неврологічного відділення, і третє інфекційне відділення, яке працює на базі колишнього педіатричного відділення. Ми маємо приймати хворих не тільки Чернігівського району, старого Чернігівського району, але й з колишніх Граднянського, Рібкінського районів, частини громад Менського району, частини громад Козелецького району. Зараз процент відсоток тих, хто лікується в ковідних відділеннях, 45% – це жителі старого Чернігівського району, 55% – це хворі з тих районів, які ми перечислили. Був момент дуже важкий, коли було дуже велике навантаження. Ми звернулись тимчасово до управління охорони здоров'я з проханням тимчасово перекинути потоки хворих з Рібкінської і Городнянської лікарні на обласну лікарню. Як тільки ситуація чуть-чуть покращиться, ми знову будемо госпіталізувати хворих як з Рібкінського, так і Городнянського району. Тож, Петре Петровичу, як ми почули, Чернігівська лікарня тимчасово не приймає хворих з колишніх Рібкінського та Городнянського районів. Чи багато таких пацієнтів довелося доправляти до обласної лікарні? Ну, я вам так скажу, та кількість, яка зараз направляється, ми з нею можемо впоратись. Звичайно, да. Но знову нагадую, якщо ми не будемо дотримуватись загальних правил карантину, то ця ситуація може вийти під контроль. Так що закликаю всіх дотримуватись карантинних заходів. Ну, якщо загалом говорити про ситуацію в Чернігівській області, якою зараз є ситуація з хворими на коронавірус? Якщо ми згадаємо з вами рік тому, то у нас було 3 лікувальних установи, які надавали медичну допомогу ковідним пацієнтам. У нас було виділено лише 200 ліжок. Зараз у нас 20 лікувальних установ. У нас більше, ніж 2226 ліжок виділено під ковід. Ситуація напружена, і ми бачимо тенденцію про те, що все ж таки кількість цих пацієнтів, вона збільшується. Тим більше останній час ми бачимо, що трошечки ця ситуація, вірус став більш агресивніший, інкубаційний період у нього менше, контагіозність більше, більше у нас молодих пацієнтів з'являється. Тому, якщо далі так буде продовжуватись дотримання, то медична галузь може не витримати. Добре, ну і далі ми поговоримо про контрактування лікарень з Національною службою здоров'я України. Однак перед цим маємо запитання у Фейсбуці, я його зачитаю і хочемо почути відповідь. Пише Любов Матвієнко, чому позакривали такі лікарні, як в Новій Басані? Було 2 відділення, прекрасні лікарі, так треба було закрити, а тепер маєте що? Прокоментуйте, будь ласка. Я можу вам прокоментувати те, що були деякі лікувальні установи, які, скажімо так, займались не стаціонарним лікуванням, а вони, скажімо так, були як денного перебування, і тому це йде стаціонар, замінюючи технології. Людина приходить і отримує лікування як на шал денного перебування. Ми з вами маємо ситуацію, що в лікувальній установі повинні бути відповідні фахівці. Це анестезіологи, реаніматологи, це інфекціоністи, це і терапевти. І цим пацієнтом займається так звана мультидисциплінарна команда, яка якісно надає цю медичну допомогу. І надалі це буде концентрація саме в потужних лікувальних установах. Ну і далі нагадаємо, що з 1 квітня стартувала нова програма медичних гарантій, а відтак лікарні області мають підписати договір з Національною службою здоров'я України на отримання пакетів послуг, зокрема і на лікування хворих на коронавірус. А пане Петре, за яких умов має дотримуватись лікарня для того, щоб отримати ковідний пакет? Значить, ковідний пакет, він чітко прописаний Національною службою здоров'я, і він включає декілька аспектів. Це і забезпечення лікарським персоналом, те, що я кажу, що повинно бути 4 бригади, як мінімум, в лікувальній установі. Це 4 анестезіологи, це інфекціоністи, це лікарі терапевтичного профіля. Окрім цього, повинно бути кисневе забезпечення лікувальної установи, і також повинно бути відповідно лабораторне забезпечення і обладнання. Ми відслідковували повністю ситуацію по всіх наших лікувальних установах, які надають
дають ковідну допомогу, тому що цей пакет дає можливість лікувальній установі платити заробітну плату лікарям, відповідно закупати медикаменти, які використовуються для лікування пацієнта, і також здійснювати зміцнення своєї матеріально-технічної бази. Тому для нас це також було дуже, ну, скажімо так, відповідально, щоб всі заклади подали, всі заклади наші подали, і всі заклади мають підписані договори з Національною службою здоров'я на цей пакет. Зараз у нас буде тривати підписання договору по Носівській лікарні, тому що ми буквально от сьогодні, завтра очікуємо дозволу на подання документації на відкриття цього пакету. Тому поки що ми контролюємо цю ситуацію. Петре Петровичу, зробимо невеличку паузу. У нас є телефонний дзвінок і продовжимо говорити про контрактування. Доброго вечора. Ви в ефірі. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Доброго вечора. Я Валентина Петрівна. А мене цікавить таке питання. Скажіть, будь ласка, а як організоване харчування хворих на ковід? Вони чи родичі їм щось можуть також приносити, чи це не можна, не потрібно. Будь ласка, дайте відповідь. Дякую. Дякую, Валентина Петрівна. Харчування, воно включено в пакет і надається в лікувальних установах на рівні з наданням медичної допомоги. Давайте повернемося до лікарень, які можуть приймати пацієнтів з коронавірусом. Ви зазначили, що таких лікарень зараз вже 20. 20. Да. Тобто може бути ще додатись Носівська лікарня 21. Вона вже додалась, вона вже включена в перелік, який затверджений штабом. І ми приготували вже пакет на підписання договору з Національною службою здоров'я. Цієї кількості лікарень чи достатньо для Чернігівської області? Ну, по тих розрахунках, які у нас є, ну, я вважаю, що ми повинні впоратись. Ну, знову ж таки, якщо буде дотримання всіх правил карантинних заходів і люди будуть знаходитись вдома, вони трошки будуть себе обмежувати в контактуванні, не святкувати різні там свята і дотримуватись загальних правил гігієни, я думаю, що ну, ми будемо очікувати через 2-3 тижні більш сталої ситуації по розповсюдженню ковіду. Якщо говорити про пакети, скільки грошей НСЗУ виділяє на одного пацієнта з коронавірусною інфекцією? Ну, по наших розрахунках, це десь більше 5 тисяч гривень. Чи достатньо цього для того, щоб вилікувати людей? Все залежить від стану пацієнта і від випадку. На одного пацієнта може піти менше, на іншого пацієнта може піти в рази більше. Тому що пацієнт може знаходитися 7 днів, або пацієнт може знаходитись і місяць на штучній вентиляції легенів. То ви розумієте, що це різниця, ну, дуже суттєва. Тобто, незалежно від того, скільки пацієнт перебуває в лікарні, в будь-якому випадку і на 7 днів, і на місяць, виплачують 5 тисяч гривень? Ну, йде середній розрахунок на пацієнта. Окрім того, йде розрахунок на кількість бригад, на кількість обладнання, яка задіяна, на кількість пацієнтів, які проліковані на протязі місяця. Це все рахується і все складається в вартість пакету. Якщо сума на лікування більша, аніж та, що оплачує НСЗУ, хто покриває додаткові витрати? Значить, всі лікарські засоби, які включені в національний перелік, вони надаються лікувальною установою безкоштовно. Якщо, скажімо так, при спілкуванні там і бажанні пацієнта або родичів пацієнта, то можуть додаткові виникнути препарати, які можуть бути запропоновані. Це, ну, скажімо так, не заборонено, але лікарня пов'язана надати обов'язково перелік лікарських засобів, які включені в нацперелік. Додаткові препарати – це ті препарати, які будуть сплачувати за кошти пацієнта, так? Так. Ну і наостанок давайте підсумуємо. Отже, Чернігівська область станом на зараз продовжує перебувати у червоній зоні. 8 квітня, тобто у четвер, Державна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій має переглянути поділ країни на зони. У якій зоні може опинитися Чернігівська область? Ну, на даний час я переконаний, що Чернігівська область буде залишатися в червоній зоні. Які показники у Чернігівській області? Це і виявлення пацієнтів, це і рівень госпіталізації пацієнтів, і завантаженість безпосередньо ліжкового фонду під ковід. Яка має бути кількість хворих, ну, до прикладу, на добу, або якою має бути ситуація в Чернігівській області, щоб вона опинилася в помаранчевій зоні і відповідно був послаблений карантин? Ну, вона повинна зменшитись, як на менше, в 2-3 рази. Добре, Петре Петровичу, дякуємо вам за розмову. На цьому наша програма завершується. Нагадаю, що ви дивились програму «Сьогодні головне», і переглянути її ви можете на сайті Суспільного у Чернігові cn.suspilne.media.